Повертаємось до нашого телемарафону. Для тих, хто забув, сьогодні день виборів, і ми інформуємо мешканців міста щодо відповідальності цього процесу. Гість студії Неїс Чуток знає про відповідальність. Зоя Лівшиць, адвокат. Вітаю, Зоя. Доброго вечора. Тож, найважливіше питання, що треба знати криворіжцю про свої права та обов'язки сьогодні? Щодо виборів потрібно знати, що, враховуючи карантин, голосувати йдемо не лише з паспортом, а бажано з власною ручкою та, звичайно, в захисних масках. Це обов'язок чи це все ж рекомендація? Ручка – рекомендація, маска – обов'язок. А якщо немає маски, то що тоді? Тоді просто не пустять на виборчу дільницю. Але ж казали, що якщо немає маски, то дадуть маску. То ну, хто, хто не правий в цій ситуації? Ні, її та дадуть, але чи буде вона в наявності? Тому що от на моїй виборчій дільниці, коли я прийшла голосувати, то маски якраз закінчилися. І ті люди, які були без масок, вони чекали, поки їх довезуть. А коли довезуть, це вже інше питання. А чи довго чекали? Ну, в мене своя маска, то я зайшла, проголосувала. А, тобто ви як відповідальний криворіжець сьогодні підійшли до цього питання. Так. А взагалі за ці 5 років чи сильно змінилось виборче законодавство? Змінилося, тому що цьогоріч було прийнято виборчий кодекс, який трохи змінив підхід до голосування, змінив територіальні дільниці, змінив порядок підрахунку голосів, саме голосування, тому що сьогодні всі отримували бюлетені, в яких потрібно було ставити по 2 відмітки, і в деяких громадян були питання, а як ставити, а підскажіть, а покажіть. І це безкінечне це ходіння з кабінки до членів ТВК. І тому зміни є, звичайно, є. А як ви вважаєте, це все ж таки проблема кожного окремого мешканця, чи це окремо проблема тервиборчкомів по інформуванню населення? Я взагалі вважаю, що це проблема не лише тервиборчкомів, а взагалі всієї виборчої кампанії, тому що вся інформація, навіть по відміткам, які ми повинні були ставити в виборчих бюлетнях, вона трохи різнилася. Одні казали, можна ставити лише галочку, а цифру ставити без нуля. Другі казали, ні, лише там хрестик, а цифру з нулем. І у людей була путанина в головах. Тому сьогодні отак оце воно і затримується. Люди голосують набагато довше, ніж минулі роки. А, тобто ви кажете, що система ускладнилася, і вона несправедливо складна? Ну, я не можу так сказати, несправедлива складна. Ну, як адвокат, звичайно, ви не можете. Згодом, звичайно, всі звикнуть до такої системи виборчої, але як в перший раз, то вона трошки складніша, ніж зазвичай. Щодо адмінреформи, як вважаєте, чи дійсно вона така складна, і чи дійсно складно буде людям і складно вже, можливо, орієнтуватись в новій системі? Складно, бо немає для людей, назвімо так, уроків, так, якихось освітніх, які б могли транслювати ті ж телеканали, радіо, якісь передачі, які б розказували, що ми робимо, коли йдемо на вибори, та робимо оте, оте і оте. А політична реклама, кожна політична партія, вона ж на свій бік склоняла людей, і вийшло так, що необізнаність. В такому випадку ви, як адвокат, чи вважаєте, що це також і ваше завдання проінформувати населення? Якщо так, то все ж таки, може, ви нам розкажете про ці 5 бюлетенів і що в них там? Ну, ви були сьогодні на виборах? Не скажу. Не скажете. Ні, зря. Це моє право. Ну, дивіться, ну, про бюлетні вже казали багато. Просто новітня така система, що є 2 колонки. Раніше ми голосували як? Прийшов хрестик або галочку поставив кандидата, за того кандидата, якого вважаєш гідним бути обраним, пішов собі додому. Зараз люди вже читають. Це теж слід відзначити, що вони читають і про кожного кандидата, і про політичні партії. І в мене сьогодні на дільниці була ситуація, коли досить така бабуся вже у віці великому, вона вийшла з кабінки, вона підійшла до голови виборчої комісії територіальної та почала задавати питання, в чому різниця між цією радою і іншою радою. Тобто їй було, вона прям відстоювала свої права, щоб їй роз'яснили. Але і чи мала вона право відстоювати свої права в цій ситуації? Звичайно. Вона виборець, і вона повинна бути впевнена, що її голос вона віддасть за того кандидата, за якого вона хоче його віддати, а не аби поставити цифру та галочку.
Знову ж таки, щодо заповнення бюлетенів, яка існує відповідальність за цей процес? Якщо я поставив на те, що треба, намалював там пташку або якийсь хрестик, а треба було намалювати інше, чи буду я відповідати перед законом про це? В якому випадку я буду відповідати? Ви ж розумієте, що в нас таємниця голосування. І я дуже сумніваюся, що при підрахунку голосів будуть звіряти номер, за яким ви отримали бюлетень, і на самому бюлетні, і щоб вираховувати, яка ж особа його або спортила, або якось не так проголосувала. Будуть лише підраховувати, а бюлетні з нецензурною лайкою, вони були і будуть і завжди, мені здається. А все ж таки, яка існує відповідальність і у яких випадках вона існує? Що я можу зробити такого, щоб мені інкримінували щось, наприклад? Ви можете намагатися винести бюлетень за територію виборчої дільниці, і за це передбачається відповідальність адміністративна. Ви можете почати його фотографувати в себе в кабінці і викладувати в соцмережі, в ті ж самі в мережі інтернет. Не лише пустий бюлетень, так, а й з відмітками, за кого ви проголосували. За це також є відповідальність, це порушення таємниці голосування, і тут же кримінальна відповідальність настає. А ви можете заявити про те, що вас змусили голосувати за певного кандидата, і це вже відповідальність не стільки для вас, скільки для тієї особи, яка вас змушувала голосувати за певного кандидата. Ви можете... Тобто таким чином можна провокувати якісь ситуації? Звичайно, так. Також щодо порушення того ж режиму тиші, так, щодо агітації, то під час виборів заборонено будь-яка агітація, викрики, якісь малюнки, якісь лозунги, флаги, прапори і так далі, так далі. Це все заборонено. Ну, але при цьому ми всі бачили, що з учора бігборди висять. І всім все зрозуміло, хто за кого гітує. Ми ні в якому разі зараз не провокуємо криворісів на те, щоб якимось чином когось провокувати, знову ж таки. Просто попереджуємо, відповідально, будь ласка, голосуйте, віддавати свій голос треба з повним розумінням процесу. І питання до вас, які ви знаєте найпоширеніші правопорушення, які можуть відбуватись? І, можливо, про які ви вже чули під час цього виборчого процесу? Агітація. Найпоширеніше порушення – це агітація під час виборів, саме в день виборів. Тобто приходять, як правило, це коли приходять дідусі, бабусі з онуками, і на онуках якийсь там шарфик, шапка, рюкзачок, і на цьому одязі лозунг політичних якихось так партій. Це все одно це порушення. Дитина, звісно, не винувата, ну що дали, то вона і вділа. Але за цим потрібно слідкувати. Вдягатись також треба відповідально в день виборів. Звичайно, що іноді доходить трошки вже не до тої ступеню, коли там якісь кольори вважають як агітацію. Ви навіть про таке чули? Тобто були абсурдні ситуації? Була абсурдна ситуація ще до часів царя. Царя, називаємо так, коли я приймала участь у виборах в якості наглядача, і була ситуація, коли особа прийшла в біло-синьому, здається, куртка, і хтось зі спостерігачів почав кричати, що це провокація, що це агітація. Ну, у особи така куртка. А що було далі? Нічого, розібралися, що це куртка, яку він придбав в магазині. Ну, таких вона кольорів. Ну, що ж тепер не носити? А розкажіть нам, будь ласка, про цей досвід, коли ви були спостерігачем. Ну, досвід який? Ти постійно, по-перше, ти приїжджаєш під саме відкриття територіальної виборчої комісії, постійно слідкуєш, звичайно, що ти в кабінки не заходиш, але слідкуєш, щоб не заходили по двоє до кабінки, щоб голосування відбувалося з дотриманням таємниці голосування, щоб не було якихось провокацій, щоб не було осіб на території з алкогольним сп'янінням або наркотичним сп'янінням. І потім же, коли закривається виборча дільниця, ти залишаєшся і дивишся, як проходить на той час, на той виборчий час голосування, не голосування, а підрахунок голосів. І якщо десь тобі здається, що щось не туди поклали, не за того кандидата, робиш зауваження, все перераховується спочатку. Це досить важке, тому що ти там знаходишся, поки не підпишуться всі протоколи і не відвезуться до Дніпра. А чому цьогоріч не захотіли повторити цей експеримент? Ну, якось не захотіла.
Це також ваш право не повідомляти мені нічому. Як ви взагалі вважаєте, спеціалісти Тервиборчкомі, це вразлива така верства населення зараз? На ній дуже велика відповідальність. І до того, що було раніше, додалося ще й відповідальність за дотримання карантинних заходів. Вразлива. Вони вже такі нервові. До обіду вже стали дуже нервовими, тому що, по-перше, багато бюлетнів цьогоріч. Ну, 5 бюлетнів на кожну особу. А в когось може бути температура, тому що її вже виміряють, коли особа приходить. Тобто слідкувати потрібно абсолютно за всім, і дуже важка така праця насамперед. Як ми чули сьогодні з відповідей одного з наших гостей, цьогорічні вибори відрізняються тим, що задіяно 100% інтернет-простір. Яка відповідальність існує там? І чи дійсно це так? Чи дійсно ця передвиборча агітація перейшла більше в інтернет? Мені здається, не більше в інтернет, але порівняно з минулими роками, так. Дуже багато інформації агітаційної містилося саме і в соцмережах, в мережі інтернет, навіть в деяких додатках до телефонів, коли ти його вмикаєш, там була передвиборча агітація. Відповідальність яка? За порушення режиму тиші. Тобто з учора, з 00 годин, не потрібно було, щоб воно все вилазило. Але ж інтернет – це анонімність. Ми все розуміємо. Ну, чому анонімність? Якщо особа, наприклад, перепостила якийсь пост в тій же мережі Facebook, то вона також може нести за це відповідальність. Інше вже питання, що коли доберуться до первісного автора. Але доберуться до всіх. Ну, я думаю, да. Сподіваєтесь, чи все ж таки просто думаєте? Сподіваюсь. Журналісти повідомляють, що на одній із дільниць було зафіксовано наступне. За однією з виборчих адрес у список виборців було включено 8 осіб у той час, як фактично там проживають троє. Чи можете ви це прокоментувати якимось чином? Прокоментую так, що, скоріш за все, не було оновлено списків виборців. І брали їх або з управляючих компаній, або з старих реєстрів, і заново їх ніхто не оновлював. Тому і виходять такі ситуації, коли зареєстровано 3 особи, а запрошень приходить 8, або коли приходять запрошення на особу, яка вже померла. Таке теж буває, просто не оновлюються списки. Чия це відповідальність? І яка це відповідальність? Ну, це відповідальність місцевої влади, але тут ми не можемо казати, що це якась або кримінальна, або адміністративна відповідальність. Тут же повинні центральний виборчком діяти, надсилати завчасно, не за місяць, не за 2 місяці до виборів, а за рік, тому що вони ж плануються заздалегідь, якісь вказівки, які будуть виконуватися. Щодо вказівок, а саме щодо вказівників, така ситуація, в 124-й школі вказівника входу та виходу з ділянки немає, з дільниці. Як ви вважаєте, це також правопорушення? І чи потрібно притягувати до відповідальності когось за це? Ну, це порушення з боку голови територіальної виборчої комісії. І це можливо усунути, ну, я вважаю, що дуже швидко. Намалювати маркером, наприклад, і цього буде недостатньо? Ні, маркером ні, але роздрукувати і поставити вказівники з входу-виходу. Це не така велика проблема, але все одно це буде зафіксовано тими ж спостерігачами, які знаходяться зараз на виборах від будь-якої політичної партії або кандидата. Це їх прямий обов'язок – зафіксувати таке порушення і зобов'язати голову територіальної виборчої комісії його усунути, це порушення. І останнє, найцікавіше питання щодо 5 запитань від нашого президента. Ви, як адвокат, як оцінюєте цю ініціативу? Чи все працює в правовому полі? В правовому полі, я думаю, що президент готується до референдуму. І насамперед ці питання, вони дійсно більш здаються референдними, а не як опитування соціальне. Як соціальне опитування, воно нічого не дасть, тому що воно не має жодної сили. Якби вони ще могли бути включені в бюлетні, ну ще, але це також було порушення того ж виборчого кодексу. Я вважаю, що це або популізм з його боку, або все ж таки наша країна буде готуватися до референдуму. А якщо не секрет, ви відвідали ці... Як цього назад не знаю? «П'ять запитань від президента» вони називаються. Ні, до мене ніхто не підходив. І ви не підходили ні до кого? Не було нікого. Коробочки. А бажання?
Ну, бажання, може, було. Я розумію, що юридично воно жодного впливу ні на що не здійснить. Дуже відповідальний підхід. Бажаємо того самого криворіжцям. Дякуємо вам за візит. Дякую. Не перемикайте, вже за кілька хвилин у студії Яна Чоботаренко.